Про те, як ремесло бармена перетворюється на мистецтво, дивіться у випуску «Опівдні». Азербайджанський танок «Яли», аргентинське танго та африканське «Джоле». У столиці стартував фестиваль танців народів світу. Він зібрав 20 колективів з усієї України. Під національні мотиви підтанцьовувала і наша Ольга Соколовська. До шоу менше години. У гримерні підготовка повним ходом. Макіяж, зачіски та перевтілення. Ось цим дівчатам, аби вдягнути японські костюми, довелося вийти у коридор. Нужно одно кімоно одіти під ніс, потім второе кімоно. І одіти так, щоб складочки правильно розмістити. На один наряд 40 хвилин. Та щоб відчути себе справжньою гейшою, самого лише образу замало. Японці не асоціюють жінку з водою. И вот когда я путем практически даже медитации представила, что вот я вода, мои движения должны быть легкие, тогда мне стало намного легче. А от горячие азербайджанские хлопцы впевнені, головне тут настрій. Улыбка, ну, такое, ну, щасливе таке настроєння. Лічені хвилини на сцені – фейерверк емоцій. Найкращі українські колективи представляють танцювальну карту усього світу. Від африканських запальних ритмів до індійських історій кохання. Запорука успіху – знання культури народу, кажуть танцюристи. Родзинка фестивалю – танок трейбл денс. Східна культура – циганська та індійська – тут об'єдналися в одне ціле. Українцям до снаги відтворити будь-який образ, кажуть хореографи. Чи то аргентинські пристрасті, або жартівливий єврейський характер. Не тільки нарабатується там фізичний рівень, якісь движення, там учиться танці, нарабатується ще определене состояние в танці. Тому що кожен танець – це якби определена молитва якомусь божеству. 20 народних танків – не межа, запевняють організатори шоу. І додають, наступного року розширять танцювальну географію. Ольга Соколовська, Сергій Рьовінко, новини, телеканал «Інтер».